Дві черкаські родини вже більше півтора року борються, аби винні у смерті їхніх рідних були покарані. Страшна трагедія трапилася на черкаській дамбі ще 17 грудня 2011 року, але й досі запитань більше, ніж відповідей. Того злощасного зимового вечора зіткнулися три вантажівки, двоє водіїв загинули на місці пригоди. Черкаський районний суд визнав вину винуватця аварії, та той і досі на волі. У ситуації розбиралася Наталя Кириленко. З моменту трагедії минуло більше півтора року, та й досі рідні, згадуючи про неї, не стримують сліз. 17 грудня 2011 року за участю водія заболотнього Віктора Миколаєвича, який керував вантажним автомобілем, рухаючись у напрямку по автодорозі Черкаси-Золотоноша, здійснив зіткнення з попереду стоячими автомобілями вантажними, і при цьому відбулося зіткнення водіїв Чередніченка Сергія Степановича та Федоренко Юрія Миколаєвича. Внаслідок даного зіткнення дані водії загинули на місці. За словами очевидців, чоловіки через технічні неполадки одного з авто зупинилися на дамбі. В кабіні лишився неповнолітній син одного з водіїв. Цим і врятував собі життя. Коли чоловіки чіпляли вантажівку на буксир, на них наїхав Рено Магнум. В цей момент, коли він садився в машину, напарник почему-то случайно обвернулся к моему мужу и увидел, что он увидел, я не знаю, но мой ребенок говорил, что очень испуганные глаза. Он увидел напарника. Напарник потянул моего мужа спрятаться за машину. И в этот момент получился удар. Был такой сильный удар, что эти машины просто все соединились в единое целое. Кримінальну справу проти Віктора Заболотнього порушили вже через два дні, 19 грудня. Тоді звинуватили у порушенні правил дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Протягом року цю справу розглядав Черкаський районний суд. Рідні стверджують, обвинувачений постійно затягував процес. Людина не хоче приходити на слідчі дії, це на відтворення обставин ДТП, скажімо так, це одна з найважливіших слідчих дій, яка відбувалася в даному кримінальному процесі. І в подальшому, мотивуючи це тим, що погодні умови не відповідали погодним умовам, які були в момент ДТП. Крім того, Заболотній затягує розгляд судової справи і розгляд затягував судового слідства. Це шляхом медичних довідок. Тобто людина різко почала хворіти, атеросклероз кінцівок є наскільки, скажімо так, негативним, наскільки небезпечним для його здоров'я, що потрібно, скажімо так, лягати на лікування задля того, щоб, скажімо, деякий час йому пролікуватися і не бути присутніми на судових засіданнях. Попри це суд визнав його винним і засудив до 6 років позбавлення волі, та той і досі на свободі. В ході досудового розслідування прокуратура зверталась до суду з клопотанням про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, проте судом було відмовлено. Апеляцію на вирок подав і прокурор, і адвокат обвинуваченого. Перший через надто м'яке покарання, у адвоката ж позиція інша. Я вважаю, що це дуже горе в тих людей. Двоє чоловіків погибло, а у цієї людини інвалід 3-ї групи, жінка інвалід 2-ї групи, неповнолітня, малолітня дитина 10 років. І його зараз заграти на 10 років хочуть, ви що? Дві дружини втратили своїх єдиних годувальників. Одному було 34, іншому 37. Троє дітей лишилися напівсиротами, та водій не визнає своєї вини. Були погодні слої дуже погані. Не побачив тільки я, не я один. Не побачив, що дівчина експедитор в моїй кабіні. Їхній транспорт, одна машина стояла з аварійної сигналізації, яка приїхала її буксувати. А другий транспорт стояв, навіть без габаритних одній. Спереди у нього стояли, горіли фари габаритні, а ззаді нічого у нього не було, ніяких сигналів, нічого. Я не визнаю вини, тому що я не винуват. За словами рідних, винний у смерті єдиних годувальників жодного разу не виходив на контакт. Та це, мабуть, найбільша його помилка, що ніяких вибачень з його сторони ми не відчули. Ми всі люди, всі розуміємо, що це тяжко, і для нього може і теж йому якось. Але все-таки потрібно мати якісь людські якості, хоча б принести якісь свої вибачення. До нас ніхто не з'явився, ми його перший
Перший раз ми його побачили лише на суді, коли ми хотіли з ним поспілкуватися до судів, до судових розглядів. Він з нами не схотів спілкуватися. Ця людина вже півтора року у нас знаходиться серед нас. Ця людина зробила троє дітей сиротами. Це дуже важко. І хочеться, щоб такі люди все-таки якось отримували це все по заслугі. В іншої сторони свої аргументи. Через дві неділі після дорожньо-транспортної пригоди донька мого клієнта зустрічалась. Ті вгатили такі цифри непідйомні. Вони сказали, я сказав, ну ви їх не осілюєте в житті ці цифри, то що вони захотіли. Вже півтора року справа по судових інстанціях. Рідні хочуть, аби винною смерті їхніх чоловіків був таки покараний. Ми погоджуємося з вироком суду першої інстанції, те, що покарання за заболотнім Віктором Миколаївичем призначено у вигляді 6 років позбавлення волі. Що стосується лише моє особисте ставлення і позиція потерпілих, принаймні хоча б якесь публічне вибачення і щоб до людини дійшло до відома, що все-таки це він винен у вчиненні даного ДТП. Нині справа у Черкаському обласному апеляційному суді. Наступний розгляд відбудеться 30 липня. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Віка Новини.